Поділюсь високоефективним засобом від кашлю, простуди і бронхіту. Дві складових – чорна редька і мед. На інтернеті ви бачите метод, де можна зрізати вершок редьки, виколупати всередині ямочку, налити туди меду, почекати 8-10 годин, сік пустить редька і цей сік ви приймаєте по ложці після їди. Я же роблю то в інший спосіб. Я просто натираю редьку на терці і мішаю її з медом. Чекаю 3-4 години і маю такий же самий ефект, але менше соку. Зберігається суміш на протязі 3 суток, тільки в холодильнику її треба зберігати. Після цього всього ви ще можете дану суміш використати на якісь сирники чи щось в тому роді, бо буде пропитана медом. Здоров'я всім вам!